Тож ми поговоримо про що таке стрес, вплив стресу на різні системи. Стрес – це фізичний, психічний або емоційний фактор, який спричиняє тілесну чи тривогу. Ну, є різні класифікації. Ви могли чути, що є хороший стрес, це поганий стрес, це дістрес. Також його поділяють на зовнішній і внутрішній. Наприклад, зовнішнє – все, що може давати певний стрес, це екзамени, якісь фінансові, зокрема, якісь хвороби. Ну і в той же час може бути внутрішній, це, наприклад, там негативні думки, недостача сну, хвороба, яка всередині розвиває такий і фізичний стрес, і дає психологічний певний стрес тощо. І нагадаю, за гормони стресу є хронічний стрес або гострий стрес. Хронічний стрес, він проявляється активацією гіпоталамусу, тоді виробляється кортиколіберин або кортикотропін-релізинг гормон, який активує передню частку гіпоталамусу. І в той час, який активує пучкову зону кори наднирників і виділяються гормони хронічного стресу, це кортизол в основному. Ну і гострий стрес, він є філогенетично більш старий, і тому філогенетично більш старі структури активізуються, це, зокрема, стовбур мозку, активується потім мозкова частина наднирників і виділяється адреналін і норадреналін, і утворюється всім відома реакція «бий або біжи». Щодо впливу на серцево-судинну систему, то активізується симпатоадреналова система і відбувається відповідний вплив. Це підвищення вазоконстрикції, збільшується артеріальний тиск, збільшується частота серцевих скорочень, збільшується ліпіди крові, потреба міокарда в кисні, порушується згортання крові, стимулюється агрегація тромбоцитів, ендотеліальна дисфункція і підвищується атерогенез. І найбільш таким суттєвим наслідком це є хронічне утворення атеросклеротичної бляшки в коронарних артеріях. І, наприклад, при гострому стресі може статися вазоконстрикція і статися ішемізація, потім вже внаслідок чого некротизується частина міокарду, тобто серцевого м'язу, і розвивається інфаркт міокарду. Що цікаво, що у меншого відсотку людей може активізуватися парасимпатична система. Розбивається стимуляція лімбічної системи, зменшується повна або відбувається повна зупинка серцевих скорочень, знижується скоротлива здатність, знижується генерація імпульсів серцевого м'язу і знижується периферична вазодилатація і таким чином знижується артеріальний тиск. Щодо впливу на нервову систему, то вважається, що легкий стрес, він навпаки, сприяє покращенню когнітивних функцій. Однак, якщо інтенсивність стресу перевищує заздалегідь визначений поріг, а він є визначений природою і він кожну людину різний, це спричиняє когнітивні розлади, особливо в пам'яті та судженні. Стрес може призупинити або зменшити генезис нейронів у зоні зубчастої звивини гіпокампу, а вона якраз є однією з обмежених областей мозку, в яких відбувається нейрогенез у дорослих людей. Хронічний вплив стресу проявляється довгостроковими змінами в експресії генів, опосередкованого глюкокортикостероїдами. Щодо впливу психологічного саме стресу, можна описати його вплив на кісткову тканину за допомогою двох механізмів, наприклад, дезрегуляції осі гіпоталамо-гіпофізарної наднирникової осі. Було проведено дослідження на клітинних культурах мишей, яка показала, що кортизол він збільшує апоптоз остеобластів і остеоцитів у кістках, але сприяє виживанню остеокластів. І знаючи функції цих клітин, можна зазначити, що таким чином знижується регенерація, але в той же час збільшується резорбція кісткової тканини, і логічно, що буде негативний обмін кісткової тканини, і таким чином буде подальша втрата кісткової маси. Інший механізм – це гіперактивація симпатичної нервової системи. Остеобласти та остеокласти мають рецептори для нейропептидів і норадреналіну. Таким чином виявлена пряма роль симпатичної нервової системи в гомеостазі кісток. І таким чином спричинена стресом втрата кісткової маси пов'язана з підвищеним рівнем норадреналіну в кістках. Також цікаво, що неселективний бета-адреноблокатор пропанолол таким чином зменшуючи кількість норадреналіну в кістковій тканині, він може знижити, полегшити перебіг остеопорозу. Що стосується фізичних
фізичного стресу, то гарним яскравим прикладом фізичного стресового впливу є стресова виразка. Вона може бути викликана важкими травмами, сепсисом, шоком або органною недостатністю. Слід зазначити, що випадки стресової виразки вони знизились за останні десятиліття, тому що розвивається більш швидке транспортування пацієнтів з травмами, рання реанімація пацієнтів, уникнення та лікування ускладнень, а також профілактичне підтримання підвищеного pH слизової оболонки шлунка. Ну, основним патогенетичним механізмом, що лежить в основі стресової виразки, є недостатнє кровопостачання оболонки слизової оболонки шлунку, може яке спричинене бути і підвищеним впливом катехоламінів, які підвищують вазоконстрикцію, і гіповолемією, і прозапальними цитокінами, які в свою чергу знижують серцевий викид і призводять до зниження кровопостачання слизової оболонки, що в свою чергу впливає на те, що знижується секреція бікарбонатів, які залужнюють середовище, знижується власне кровотік слизової оболонці шлунку, знижується перистальтика шлунково-кишкового тракту, ну і також повертається кислота дифузно назад до шлунку. Що стосується онкології, то не зовсім зрозуміло, чи пов'язаний напряму стрес із розвитком ракових захворювань, тому що в проведенні дослідження вони отримали різні результати. Наприклад, одне дослідження типу випадок контроль серед канадських чоловіків виявило зв'язок між стресом на робочому місці та ризиком раку простати, тоді як подібне дослідження не виявило такого зв'язку. Також, наприклад, метааналіз 12 досліджень у Європі не виявив зв'язку між стресом на роботі та ризиком раку легень, колоректального раку, раку молочної залози або передміркурової залози. В той час, як у 2008 році в метааналізі 142 проспективних досліджень стрес був пов'язаний з більш високою захворюваністю на рак легенів. У 2019 році метааналіз 9 обсерваційних досліджень у Європі та Північній Америці виявив зв'язок між стресом на роботі та ризиком раку легенів, колоректального раку та раку стравоходу. Але слід зазначити, що стрес він може спричинювати різні інші захворювання. Наприклад, коли людина нервується, ми знаємо, що деякі люди, наприклад, починають багато їсти, а це призводить до ожиріння, наприклад, а ожиріння вже в свою чергу вже доведено, що воно спричинює деякі види раку. І як стрес впливає вже на онкохворих? То було проведено дослідження, в яких мишам імплантували людські пухлини, і також отримували ізольовано від інших мишей. Таким чином вони спричинювали підвищений стрес у цих мишей, і таким було показано, що пухлини з більшою силою зростали та метастазували. Також показано, що норадреналін збільшував ангіогенез і метастазування. Також може активувати нейтрофіли, і що цікаво, що у деяких випадках нейтрофіли можуть сприяти росту пухлин, захищаючи їх від імунної системи організму, а також може пробудити так звані сплячі ракові клітини. Ну і активація глюкокортикоїдів, вони взагалі мають імуносупресивну дію, таким чином вони пригнічують апоптоз пухлинних клітин, збільшують метастазування та резистентність до хіміотерапії, а також можуть перешкоджати в розпізнаванні ракових клітин. Тому багато розладів виникають внаслідок стресу, особливо якщо він сильний і тривалий. І тому медичне співтовариство має краще зрозуміти важливу роль, яку стрес може відігравати в різних захворюваннях. Ну і таким чином лікувати або фармакологічно, або не медикаментозно. Можна змінювати спосіб життя, використовуючи щоденні фізичні вправи, здорове харчування. Також дослідження, які показували, що гарно впливають вправи, які допомагають людині зосередитись, наприклад, медитації тощо. І на цьому в мене все. Список використаних джерел, і я дякую вам всім за увагу.